Наш 11 iPhone, F-симка и скрепка. Симка. Снимаем чехол. Глянем еще раз, что у нас заблоковано. Вид американского оператора TNT. Вытягиваем R-симочку нашу. Вытягиваем симку, саму маленькую наносим. Открываем лоточок нашего iPhone 11. Пробуем ставить R-симку. Зрізаним уголком ставимо донизу лотка нашого. Спочатку ложимо саму R-сімку, а потім вже сімку. Загинаємо. И ложим в телефон. Все, захлопнули, включаем. R-симка нам уже показалась, это уже добро. Выбираем Auto Unlock и выбираем наш AT&T. Нажимаем принять и перезавантажим телефон. Выключился. Теперь пробуем назад его включить. Включився. Розблоковуємо. Так, дивимося. Блокування пише, що активне, але в рядку мережа вже пише Kyivstar. І мережа Kyivstar вже є. Перевіряємо. Комбінація перевіряємо. Є, комбінація працює. І пробуємо подзвонити. І дзвінок також працює. Все супер, значить наша R-сімка працює. Ще раз. Kyivstar, блокування, TNT. І тут у нас пише Kyivstar. Все добре. Ось така от R-сімочка. Можете пошукати собі її на OLX і придбати, і спробувати розблокувати свій телефон.